Ми повернулися до їх мрій, до того, щоб втілити мрію в життя, це випустити пісню. Це найстрасніше, що можна трапитися взагалі в житті, це втратити близьку людину, а найбільше це дитину. Ось 9 серпня ракета прилетіла на Шевченківський район, і дівчата, які сиділи в парку, вони загинули. Свята загинула відразу, а Крістіна загинула, моя дочка загинула в лікарні вже. Ось, ну, пережити ці дні, місяці було дуже важко. Разом родинами збирались і вирішили все ж таки мрію дівчат здійснити. І записали, і почали це все розробляти. Це була перша пісня, яку вони хотіли записати. Ми вирішили з неї і почати. Ця пісня «Вогонь вже не горить» назва. Вона була в першу чергу присвячена трагедії Маріуполя. Це було червень 22-го року. Коли прослухаєш ці слова, і ти розумієш, що про кожного, хто загинув, про кожного, хто зараз відчуває цей біль втрати людини близької, начебто, я не знаю, начебто вони відчували, що ця пісня буде про них. Авторська пісня «Свята» співала Крістіна, але вдалося нам зберегти навіть їх два голоси. Записи в нас три збереглося, один з репетиції в школі і два на просто на ефірах. Звідти витягували голоси, прибирали барабани, прибирали гітару, щоб надати нові звуки до цієї пісні. Допомогли це друзі дівчат, вони разом були в гурті, і вони вже записали, це Нікіта і Сергій, вони записали барабани вживу, вони прописали бас-гітару, соло-гітару. Це вже стало дійсно, ми побачили те, що дівчата хотіли. Робота над піснею йшла десь 2 місяці. Аудіозапис готовий в січні, а вже випуск цієї пісні на музичні платформи плануємо 22 березня. Я відчуваю якесь трохи полегшення для себе, для нас, що ми можемо так продовжувати діло дівчаток. І навіть я особисто відчуваю, коли цим займаюся, про це думаю, або сяду навіть зіграю вдома цю пісню, там іншу, навіть її присутність своєї дочки.